Значить, сьогодні була обленна рада, фактично з представниками фонду держмайна України, де якраз презентувалися ті підходи, які застосовуються і реалізуються в ході осучасненої процедури приватизації, відповідно, яка відбувається на прозорих засадах, яка відбувається на засадах вільного доступу кожного учасника до цієї процедури і саме рівності всіх учасників, можливості досягнення результату в вигляді купівлі об'єкта державної власності. А наразі, відповідно до наказу Фонду держмайна України, на 21 рік в Полтавській області включено і фактично підлягають до продажу 35 об'єктів державної власності. На початок року це був 21 об'єкт, додатково включено ще 14 об'єктів. З них це єдині майнові комплекси державних підприємств, 2 об'єкти, окреме індивідуально визначене майно, 31 об'єкт, об'єкти соціально-культурного призначення і об'єкт незавершеного будівництва.